Гендальф сказав, що кожна людина має свою місію, не вбивай. По суті, це ж біблійний мотив про милосердя. Якби брати Йосипа не продали його, то сім'я Якова би не мала грошей, на що купити хліба. Якби Пілат не засудив Ісуса, а потім Юда не зрадив Ісуса, то не було би потім оцієї історії про спасіння людського роду. По суті, кожне зло, воно не є випадкове, воно виконує якусь свою місію. І конкретно, як ми бачили в кінці, голуб висмикнув кільце і впав із ним. По суті, він виконав свою місію. Тому це така штука, що кожного є свій план. Це ж Гендальф прямим текстом сказав. Я відчуваю, що він свою роль ще зіграє. Так. Це така рушниця Чехова, прям, ось все, тримайте. Не загубіть. Це, до речі, часто мене, не як студентку УКУ, люди думають, що я можу давати відповіді на якісь релігійні питання. Але ти можеш. Але як релігійна людина, ти кажеш, ніяких відповідей, да? Так, читайте Біблію, там все написано. Взагалі, просто ніяких відповідей, просто вір. Так, і люди ж кажуть, чому Бог допустив, щоб Юда його зрадив, він ж це знав. Наперед. Але, ну, в цьому ж якраз і полягає роль. Якби він його не зрадив, то люди би потім не згуртувалися після смерті Ісуса, не було б цієї всієї історії про спасіння. По суті, це була дуже крута стратегія від Бога.